Педагог повинен постійно вдосконалюватися і навчатися, переконана вчителька математики ліцею інформаційних технологій Зоя Яготіна. Тож шукає будь-яку можливість вдосконалитись. Нещодавно пройшла чергові курси з підвищення кваліфікації. Нам треба йти в ногу з часом, і в зв'язку з цим регулярно потрібно дізнаватися, які є новинки. І от саме мій запит був для курсів розвинути якраз свою інформаційно-комунікаційну компетентність, дізнатися про інновації в освіті, а саме у математиці, дізнатися, як можна застосовувати різні пристрої, різні засоби для викладання математики. Курси, які пройшла Зоя Яготіна, платні. Проте вчителька не витратила ані копійки. Все завдяки ваучеру на навчання від Державної служби зайнятості. Я отримала ваучер, надіслала його у заклад освіти, його зарахували, ну, як оплату за курси. І далі я пройшла курси підвищення кваліфікації, одержується, що за рахунок держави. Ваучер дає право пройти навчання за кошти фонду державного соцстрахування на випадок безробіття. Це може бути напрямок і підвищення кваліфікації, це може бути напрямок отримання нової професії або спеціальності, це може бути навчання на наступний освітній рівень, наприклад, з бакалавра на магістра. Навчання за ваучером передбачає 70 професій та спеціальностей. З їх переліком та інформацією щодо отримання такої можливості можна ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості. Вартість ваучера на сьогодні – становить 26 тисяч 800 гривень. Тобто людина укладає договір з навчальним закладом, який вона обрала, з того переліку, який визначений постановою. Документи подає навчальний заклад до служби зайнятості, служба зайнятості відшкодовує вартість навчання. Ваучер може отримати будь-хто, крім осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, як безробітні. Раджу, що своїм колегам, раджу всім, кому це необхідно, скористатися такою можливістю, оскільки це реальна можливість, є певні вимоги до отримання такого ваучера, але якщо вони всі виконані, то людина може скористатися цією послугою і підвищити свою кваліфікацію або отримати освіту. Спочатку 2023 року ваучерами на навчання вже скористалися близько 100 громадян Кіровоградщини. З них одна – внутрішньопереміщена особа. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.